У Чернігівському обласному онкодиспансері змонтували дозиметричне обладнання, без якого неможливий запуск лінійного прискорювача. Від 7 до 15 років ув'язнення загрожує 26-річному чернігівцю, якого підозрюють у вбивстві матері. У Чернігові розпочали другий етап робіт з гідроізоляції підземного переходу біля готелю «Україна». Підрядник не гарантує, що після цього перехід не протікатиме. Добрий вечір. 4 вересня, вівторок. Зараз час для підсумкових новин на ЮА Чернігів. У студії Ольга Конопецька-Пліхова. У Чернігівському обласному онкодиспансері змонтували дозиметричне обладнання. Воно потрібне для запуску лінійного прискорювача. Придбали дозиметричний апарат німецького виробництва за 8,5 мільйонів гривень. Як він працює? Далі Дар'я Янушкевич. Це пристрій дозиметричного контролю. Інженер Олександр Харченко показує, як він працює. Без нього неможливий запуск, тому що ніяк не відслідити, яку ми радіацію видаємо. Просто вона є і все. А з допомогою цих приспособлень можна відслідити дозу і всі інші параметри ускорителя. Це водний фантом, він імітує, він набирається дистилірованою водою і імітує плотність кожи, ну і прочих структур, тому що чоловік состоїть на 80% із води. Дистилят для того, щоб там не було мікробів і прочого, що може створювати побочне відвітлення радіації. Коли у Чернігівському обласному онкодиспансері проведуть першу операцію на лінійному прискорювачі, поки невідомо. Лікарі чекають, коли отримають ліцензію на введення в роботу лінійного прискорювача. Воно потрібно для того, щоб точно сформувати пучок, точно його підвести в зону опромінення, перевірити необхідну дозу і необхідну енергію опромінення. Це необхідно, найбільш важливо для пухлин малої локалізації. На лінійному прискорювачі ні одна процедура ще не була проведена, навіть, скажімо так, тренінг на пацієнтах на лінійному прискорювачі неможливий, тому що немає у нас ліцензії на введення в експлуатацію цієї апаратури, яку видає Державна інспекція ядерного регулювання. Заява подана, ліцензійні документи подані. Дар'я Янушкевич, Василь Матвієнко, новини на ЮА Чернігів. У селі Пекарів Сосницького району вдруге прийняли рішення призупинити роботу єдиної незадесенній школи. Цього разу через малокомплектність. Частина батьків, які в серпні виступали проти закриття, перед 1 вересня забрали документи з навчального закладу. За словами голови Сосницької ОТГ Андрія Портного, в школі залишилось менше 25 дітей, тому дотації на її утримання близько 2 мільйонів гривень з державного бюджету не отримають. У бюджеті громади таких грошей нема. Школу не закрили, рішення штосі відмінили. Призупинили згідно розпорядженням моєго. Причина одна, бо батьки відправили своїх дітей у Шабалині. Нема 25 діток, ну взагалі нема діток, всі поїхали. Від території ОТГ села Пекарів, Кнути, Синютин та Костерів відрізані річками Десна та Сейм. Тут не ходить рейсовий автобус, нема ФАПу. Тепер призупинила роботу єдина школа. Вперше її закрили 15 червня. Сосницька селищна рада таке рішення прийняла, бо згідно з рішенням Чернігівського окружного адміністративного суду, будівля школи не відповідала нормам протипожежної безпеки. Дітей з 4 сіл запропонували возити до Шабалинова Коробської ОТГ. Щоб дістатись туди, діти мають проїжджати автобусом до 24 кілометрів ґрунтовою дорогою. 20 серпня жителі Задесення провели загальні збори, вимагали відновити роботу Пекарівської школи. Через тиждень рішення про закриття школи відмінили. 27 числа ми зібрали сесію, депутати проголосували за те, щоб відкрити школу. Ну, на час зібрання сесії в нас вже батьки 25 числа почали забирати документи. І повертати вони їх не збиралися. Тому в нас не було іншого вибору. Як ми не питалися, 13 дітей у нас залишилося. Ми не хотіли йти в Шабалиновську школу, але в нас не було іншого. Так само відмовила, ми вирішили, що буде. Приїхали до нас голова ОТГ Портний Андрій Дмитрович та заголовосвіти Кустенко Ігор Сергійович. Вони призупинили діяльність нашої школи, бо таку кількість дітей, у них нема грошей фінансувати. Yeah.
Від 7 до 15 років ув'язнення загрожує 26-річному чернігівцю, якого підозрюють у вбивстві матері. Про це ЮА Чернігів повідомила прес-секретар Чернігівського відділу поліції Юлія Ковтун. Тіло жінки знайшли учора ввечері у власній квартирі. На її тілі були синці та садна. Подробиці від Олександри Денисенко. Ось в цьому будинку на вулиці Космонавтів вчора ввечері в квартирі на першому поверсі знайшли тіло жінки. Жила вона разом із сином, саме його зараз підозрюють у вбивстві. 26-річного хлопця поліцейські затримали вчора, за кілька годин після смерті його матері. Сусіди про те, що сталося, говорити на камеру не хочуть. Ми його боїмося, якщо його випустять, то нас тут всіх повішають. Поза камерою розповідають, хлопець – колишній атовець, бив матір ще до того, як потрапив на війну. Люди викликали поліцію, але жінка ніколи не зізнавалася в тому, що побив її саме син. До квартири поліцейських вона також не пускала. Вчора ж до квартири потрапили і правоохоронці, і медики. Сусіди подзвонили до поліції та сказали, що померла жінка. Сусідка виявила її на дивані. Вона казала поліції, що вона не знає, чи хворіла жінка чи ні, але в неї був синець під оком. Прибувши на місце події, поліція виявила ще низку садин та синців на тілі жінки. Згодом медики виявили, що у жінки були зламані ребра, був крововилив та багато інших тілесних ушкоджень. За словами Юлії Ковтун, затриманий хлопець регулярно вживав наркотики. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Завтра йому обиратимуть міру запобіжного заходу. Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожуватиме від 7 до 15 років за ґратами. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Ми намагаємось отримати коментар підозрюваного або його адвоката. Сьогодні на перехресті проспектів Миру і Перемоги у Чернігові розпочали другий етап робіт з гідроізоляції підземного переходу. Роботи проводить компанія УТБ «Інженіринг», яка займалась зовнішнім ремонтом переходу. Загальну вартість гідроізоляції оцінили в 3 мільйони 700 тисяч гривень. Гарантувати, що після цих робіт підземний перехід не протікатиме, підрядник не береться. Далі Альона Макаренко. Дорогу перекрили, асфальт демонтували. На перехресті проспектів Миру і Перемоги тривають роботи з гідроізоляції підземного переходу, аби той не протікав. Зараз проходять роботи по демонтажу верхнього слою, це асфальтобетон та щебені. Потім будуть ложитися уклонообразуюча стяжка, на яку буде наноситись полімерна мастика. Потім ложиться геотекстиль, це як захисна. Захисний прошарок буде, щоб не пошкоджити нашу гідроізоляцію щебнем. І ложиться щебені і асфальтне покриття. Гідроізоляцію підземки проводять в три етапи. Ремонт другої ділянки планували почати з 1 вересня. Розпочали 4-го. Невеличка у нас затримка, тому що перша захватка дуже велика у нас. І там супутні роботи додаткові появились у нас, як перенесення світлофорів, відключення цих світлофорів. Ці роботи з гідроізоляції коштуватимуть місту 3,7 мільйона гривень. Питаємо підрядника, чи готовий дати гарантію на сухий перехід. 100%, як кажуть, я не можу дати такі. Тому що ми ганяємося зараз, в даний момент ми ганяємося за цією водою. Якщо б ми вскрили одним захватком, все зразу зробили, а так ми в тому році одну захватку зробили, зараз другу захватку робимо. Ми просто за цією водою ганяємося. Думаємо, що не буде, тому що матеріали сучасні. Другу чергу робіт мають закінчити до 9 вересня. До цього рух з проспекту Миру від головпоштампу на перехресті здійснюватиметься прямо та праворуч, а від Красної площі – тільки ліворуч. Рух проспектом Перемоги – тільки праворуч. В перші години перекриття на проспекті Мири утворюється затор. Звісно, коли перекривають дороги, неудобно всім. Но в даному випадку це краще необхідно зробити, потерпіти і потім продовжувати удовлетворятися. Третій етап робіт планують провести з 10 до 18 вересня зі сторони головпоштампу. Заміна гідроізоляції і покриття переходу має стати завершальним етапом його ремонту. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів. Фотографії Новгорода Сіверського 50-х-80-х років готують до експозиції працівники музею-заповідника «Слово у полку Ігореві». Світлини шукають в архівах та у домашніх альбомах містян. Відкриття фотовиставки заплановано до Дня міста. Наталія Скляренко розкаже більше.
Рідкі види тріумфальної арки в мене є теж. Арка і все. А давайте тільки в 56-58 почали будуватися тут. Працівники музею знайшли ці світлини в архіві. На них життя Новгорода-Сіверського з 50-х до 80-х років минулого століття. Фотографії цього періоду будуть експонуватися вперше. Обирають найцікавіші знімки. Наша монастирська круча, вона до 1960-х років, до кінця майже, вона була без дерев, без кущів. Дуже цікаве фото, на якому ми бачимо, що люди вийшли на монастирську кручу і садять ці дерева. Зараз наші гості і жителі Новгорода-Сіверського знають, яка вона в нас зелена, наша монастирська круча. А раніше нічого не було. От вам і історія, яка зафіксована на цій світлині. Окрім архівних фото, на виставці будуть представлені світлини з домашніх альбомів містян. Принесла дуже цікаві фотографії Валентина Михайлівна Твердоух, що народилася, виросла в Новгороді-Сіверському. І от в неї залишилося від батька в архіві в сімейному. Вони такі маленькі, бачите? Це пов'язано все ж таки із форматом, да, от так фотографували, і з тим, що був дефіцит, можна так сказати, фотобумаги у той час. Олена Радченко каже, деяку місцевість на знімках важко визначити. Ось така дуже цікава фотографія. Це парк, мабуть, наш. А от яка частина парку, ми не знаємо. Фотографії до виставки ще відбирають. Підготували 95 експонатів. Думали, як ми будемо розміщати. Ми хотіли їх згрупувати по таким темам. Да. От хотіли показати Спасо-Преображенський монастир і місцевість біля монастиря. Хотіли розповісти про храми. Багато таких фотографій є, тих об'єктів, що були, але вже зараз вони не збереглися. Відкриття виставки відбудеться 14 вересня. Її присвятять Дню міста. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на ЮА Чернігів. Сьогодні у Чернігові на лижній базі пройшов перший день відкритого чемпіонату області з лиж на роликах та кросу. Турнір присвячений Дню фізичної культури та спорту. Змагались близько 130 спортсменів з відділень обласної спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з лижного спорту. За результатами змагань визначать кращих спортсменів, які представлятимуть область на всеукраїнських змаганнях. Деталі в сюжеті Лілії Мельник. Одна руш! Першими стартували наймолодші спортсмени віком від 7 років. Вони долають дистанцію кілометр класичним стилем. Хоп-хоп-хоп, Танюша! Всього близько 130 лижників та біатлоністів – це представники обласних відділень спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з лижного спорту. У нас є відділення в області і Корюківське, це Наумівка, відділення Чернігівського району, відділення Михайла Коцюбинського, діти займаються із Прилук, із Батурина. Це відбіркові змагання до чемпіонату України. Участь беруть біатлоністи та лижники різного віку. Перше та третє місце серед найменших спортсменів зайняли Марія Лісогор та Вероніка Дорошенко. Мені понравилась класика. Старалась, не здалась. Взагалі, мені класика не дуже подобається їздити. Мені більше коньком подобається. Завтра спортсмени бігтимуть крос, а у третій день змагань будуть пробігати дистанції вільним стилем. Лілія Мельник, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Завтра розпочинайте інформаційний день з ЮА Чернігів та Альоною Макаренко о 7:30. Бажаємо хороших новин.